Так. Наступна наша тема – це властивості від полів. Властивості від полів. Властивості під полів. І починаємо ми з теореми на сьогодні третьої. Критерії під полів. За цією теоремою обов'язково буде задача на контрольній роботі, на тій, яка буде по всім скінченим полям. І, як правило, з цією задачею завжди всі справляються. Вона, правда, важить всього один бал. Але що приємно, що її всі завжди вміють робити. Так, і критерій під поля звучить так. Нехай К під полем. Краще її зробити. Нехай F – це поле, яке складається з P в степені N елементів. Нехай F складається з P в степені N елементів. Тоді K є під полем поля F, тоді і тільки тоді, коли K складається із P в степені M елементів, де M є дільником числа M. Тобто, якщо K під поле, то K має ось такий вигляд, де степень розширення є дільником числа M. І навпаки, будь-яке ось таке поле, яке має цю властивість, є під полем у цьому полі. І доводити ми так і будемо зліва направо, справа вліво. Ну і зразу давайте подивимось які-небудь приклади з використанням цієї теореми. Наприклад, назвати всі підполя поля F2 у 21-му. Всі підполя поля F2 у 21-му. Що ми спочатку шукаємо? Шукаємо всі дільники по цій степені, да? Дільники 21. Що це буде? 1, 3, 7, 21. Так? Інших дільників немає. Тому всі підполя будуть такі. F2 відповідає одиничці. F2 в кубі відповідає трійці, F2 в сьомій і F2 в 21-й. Оце тривіальне поле, воно співпадає, тривіальне підполе, воно співпадає з самим полем. А оце як називається? Просте підполе. Ну, а ці і не прості, і не тривіальні. Не путайте просте підполе і тривіальне. В даному випадку ці слова синонімами не будуть. Так, зрозуміло, да? Доводимо. Доводимо зліва направо. Нехай К під поле F. Якщо К під поле F, то в них обох є одне просте підполе. Яке це буде підполе? Якщо F – це FP в степені N, тобто у F просте підполе є FP, і це просте підполе буде підполем
будь-якого його іншого відмовника. Так? Тобто, якщо К підполе F, то тоді FP буде просте підполе К. От, і тоді за отою лемою сьогоднішньою, який вигляд буде мати поле? То те, що якщо, то, якщо F є розширенням поля FQ, то кількість елементів у полі F дорівнює Q в степені якійсь. Да? Тут у нас K є розширенням поля FP. То тоді кількість елементів у полі K буде дорівнювати P в степені M для деякого M. А тут самі написали, за якою лемою сьогоднішньої лекції. Знайшли? Там, де ми розглядали поле розширення як векторної площі. Знайшли ту лему? Зрозуміли, про що йдеться чи ні? Самі написали нову лему. Тобто К дорівнює F P в степені M. Так, добре, P в степені M залишилось довести, що M є дільником N. Залишилось довести, що M є дільником N. Значить, F P в степені M. Підполе F P в степені M. Що це означає? За тою ж самою лемою. За тою ж самою лемою. Про яку ми тільки що говорили. Кількість елементів у цьому полі має бути степінь якась від кількості елементів у цьому полі. Тобто тоді P в степені M має дорівнювати P в степені M у степені K. За тою ж самою лемою, що кількість елементів у розширенні є степенем кількості елементів у будь-якому його підполі. Звідси випливає, що N дорівнює M помножити на K, тобто M є дільником N. Так, які є? Так, в один бік довели. Інший бік. Нехай тепер M є дільником N. Доведемо, що всі елементи поля FB в степені M є елементами поля FB в степені M. Нехай M є дільником N. Треба довести, що FB в степені M під поле F по степені. Ну, звернемось до головної характеризаційної теореми скінчених полів. З яких елементів складається поле F? З усіх таких елементів A, що A в степені P в степені M, мінус А дорівнює нулю. Да? Тобто оце поле містить ті і тільки ті елементи, які є розв'язком того поліну. Або навіть без головної характеризаційної теореми, за теоремою Лагранжа і за отою лемою, яку ми довели на початку доведення теореми, для будь-якого елемента з цього поля А в степені П в степені М дорівнює А. А належить F P в M. Отже, А, ну я так буду писати, корінь поліному X в степені P в степені M мінус X над F. Але, оскільки оцей поліном є дільником при M ділить M, при m ділить m, оцей поліном є дільником полінома xp в степені m мінус x, оскільки m ділить n,
то цей поліном є дільником оцього полінома, то тоді А є також коренем полінома х степені, p в степені f мінус х. А якщо А є коренем оцього полінома, то що це означає за головною характеризаційною теоремою? Що А належить ФП в степені Н. Що А належить ФП в степені Н. Тому що поле ФП в степені Н якраз і є полем розкладу оцього полінома. Ну, от все довели в обидві сторони. Так, які є сюди питання? Нема. Все зрозуміло, так? Добре. Рухаємось далі.